Вітаю, ви дивитесь новини на UA Донбас. Мене звати Галина Горошняк, і я розкажу вам про актуальні події регіону станом на 17 годину. Близько тисячі людей прийшли попрощатися сьогодні з командиром батальйону «Луганськ-1» Сергієм Губановим. Прощання відбувалося в Сєвєродонецьку на Луганщині в приміщенні обласного українського театру. Першими квіти до труни поклали майор Сергій Кисленських та капітан Володимир Сотников, які підірвались на міні разом з Губановим. Третій боєць Леонід Овденюк, який отримав того ж дня поранення, зараз знаходиться в комі. С ним рядом, он был как второй отец с нами, всегда. Всегда он шел впереди, всегда, он никогда не отпускал, всегда был первым. Этот офицер, который не стремился идти по служебной лестнице, он каждый день рвался на острие, он каждый день был в самом крайнем своем принципе. Таких очень мало. Більш детально дивіться в наступному випуску новин о 19-й. Нагадаю, полковник Сергій Губанов загинув 20 травня поблизу селища Трьохізбенка Новоїдарського району. Під час виконання бойового завдання командир батальйону «Луганськ-1» та ще троє військових підірвалися на міні. Кримінальне провадження за фактом крадіжки деревини відкрили поліцейські в Слов'янську. Зранку в лісі на Славкурорті затримали чоловіка, який завантажував у свою автівку дрова. Ці дерева спиляли працівники одного з місцевих підприємств під час санітарної вирубки лісу. Якщо квартал, третій виділ, була проведена санітарна вирубка поражених сухих деревів. И из-за того, что в данный момент у нас сейчас такая ситуация в стране, реализации нету, оно лежит в кладях, это под моей охраной. Чоловіка, який хотів забрати спиляні дерева, побачили представники громадської організації «Екородина». Вони ж викликали поліцію. За даним фактом, поліцією було розпочато досудове розслідування за статтею 185 «Крадіжка» Кримінального кодексу України. Якщо вину чоловіка доведуть, його можуть позбавити волі на строк до 3 років. На 2 місяці продовжили строк тримання під вартою обвинуваченим у вбивстві бахмутського волонтера Артема Мирошниченка, Олександру Баришку та Миколі Барабашу. Судді Слов'янського міжкрайонного суду відкрили клопотання їхніх адвокатів. Ті просили відпустити обвинувачених під домашній арешт. Судове засідання відбувалося в режимі відеоконференції. За словами потерпілого у справі брата вбитого Артема Сергія, сьогодні сторона обвинувачення надала додаткові докази вини Баришка та Барабаша. Подали додаткове клопотання про, вірніше, ми вже клопотання подали про фінансові і моральні відшкодування, а сьогодні ми додали додаткові докази. Каналізаційні стоки підтоплюють фундамент 3 багатоповерхівок Маріуполя. Голова правління ОСББ Людмила Євлєєва каже, через несправність каналізації у дворі Сморід щодня нечистоти відкачують. Не ремонтують каналізацію протягом 6 років. У нас постійно вонь стоїть така, що невозможно навіть на лавочці посидіти возле крильця. Ну і теж часто визивати аварійку, це кожен раз в 2 тижні. Раз в неделю, это в лучшем случае, это считаются такие дни. А когда начинаются праздничные дни, или как сейчас карантин, у нас вызов аварийки идет 2-3 раза в неделю. Это просто, ну, целыми днями жить на канализации. Проєкт будівництва нового колектору є, але грошей з міського бюджету на нього не виділили. Працівники водоканалу намагаються частково вирішити проблему, аби вода з каналізації не підтоплювала будинки. Мы понимаем, какая-то проблема существует на данной сети. Но пока мы теперь не пройдем каждый колодец от начала этого коллектора до крайней точки этого коллектора, понимать мы ничего не будем. У нас сейчас это все в работе. Мы как бы это исполняем. Но ответа точного, что с этим коллектором, когда мы это выполним, я вам пока на сегодняшний день сказать не могу. Пока мы не войдем в строительство нового коллектора, например, пока не будет финансирования, мы все равно ни на один день не оставим жителей, мы будем что-то предпринимать, что-то делать.
На аукціоні розпродують собак українських боржників. Торги влаштовує державне підприємство, створене Міністерством юстиції. І нині з молотка можуть піти, скажімо, вівчарка, підбультер'єр і пес невстановленої породи. Чому тварини перетворюються на товар, з'ясовувала Анна Хорошун. Собака породи підбультер'єр 2015 року народження. Стартова ціна – 112 гривень 50 копійок. Собака Тора – тепер лот. Товаром стала, бо на неї, як на майно, накладено арешт Лиманським відділом Державної виконавчої служби у Донецькій області. Така інформація вказана на Open Market – це сайт, на якому продають арештоване майно. А це господар Тори Володимир Гринь. Живе в Лимані на Донеччині. Каже, не знає, чому його собаку виставили на аукціон. Нині ж собака вдома. Во дворі. А, люди залезли сюди які? Да, во дворі зайшли, і во дворі вона їх і покусала. У неї всі прививки є. Всі. Вона нічим не больна. На сайті Open Market Тора не єдиний живий лот. Крім неї, можна купити вівчарку за 1300 гривень і собаку невстановленої породи за 100. Цих псів на аукціон виставляють не вперше, як і інших тварин. Борги господарів – не єдина причина. По законодавству України собака – домашня тварина, яка може розглядатися і розглядається, як правило, як товар. І в багатьох більшості правовідносин вона є товаром. Ця собака була виставлена на торги не в якості погашення якихось боргових зобов'язань її власника, як боржника. А я гадаю, що це було у зв'язку із притягненням когось до адміністративної відповідальності. Міністр юстиції Денис Малюська на своїй сторінці у Фейсбук пояснює, підбуля Тору конфіскували згідно з постановою суду, бо вона покусала перехожих. Цьому собаці не пощастило з господарями і не пощастило з характером. Щиро сподіваюся, що у нових господарів їй буде краще. Якщо нових нормальних господарів не з'явиться, викуплю цю собаку на аукціоні сам і віддам на перевиховання, навчання. Як пояснив юрист, якщо собаку ніхто не купить на аукціоні, її віддадуть безкоштовно до притулку. Анна Хорошун, Анастасія Образцова, новини на Суспільному. Це вся інформація на цю годину. Більше новин шукайте на нашій сторінці Facebook та на сайті телеканалу. Зворотній зв'язок з редакцією за номером, що зараз на екрані. Наступний випуск новин дивіться о 19:00 разом з моєю колегою Юлією Синельченко. Я ж з вами прощаюся. Не будьте байдужими. На все добре.